Привітульки, мої кітюнечки, кітюни. Ми приперлись домой. Ви подивіться на це пушистое чудо. Сидить, жде, ждала котлетку. Я сьогодні принесла їй котлетку. Ні, брешу, не сьогодні. Вчора, чи коли, чи позавчора в столовій давали котлети. Блін, я забула. Коротше говоря, що котлетку їсть. Тітулік, ти вже справилась? Ух ти, швидко. Скажи всім кіцюнічкам і кіцюнам привітулі. Да? З'їла вже, представляєш? А ти цілу дав їй? Вона котлетку їла столовською. Да, іще її, вона іще хоче. Що ж ти там дав ту половинку? Це ж пополам поділив, щоб їй половинку і половинку сірку. Сірка немає вже скільки днів? Гуляє. А? Прибігає один раз. Один раз в день, да? Да. Ну я його не бачила утром. Да, іди, Читусик. Ну, в обід, каже, зямка прибігав, а він же ж вдома був в обід, тому що він уже з вахти змінився. Ох, вкусно как мне. Как же мне вкусненько. Бозись ты мой. А, так. Пусистик мой малый. Ешь. Так. Зямуха сьогодні дома. Зям, закривай двері. А? Сямуха дома сьогодні. І що хтось мені підказує, кіцюді? Ох, підказує мені чуття. Чуєчка мене не обманює, що нажарив картошки. Пахне аж сюди, в веранду. Ну от як з ним бороться? От я не знаю. Ну як бороться з цим? З неїденням по вечорам. От кіцюні, ну як мені з ним бороться? Я не знаю, де мені брати сили, щоб зараз не поужинати. Пахне на всю хату жареною картошкою. Причому з цибулькою. Блін, не можу ставити ключ. Зям. Совість. Да. Глядіть. Вуаля. Ой. Якби ж ви знали, як вона пахне, зараза. Та ще й на салі з цибулькою. Ой. Трошки з'їм, а що? Трошки. Да з капусточкою, з кисленькою. З маминою. Ой, я прям... Блін, ну думала ж прийду, не буду ужинати. Ага. Думаю, прийду яблучко з'їм. 6 горішків собі покладу на тумбочку. Поки буду читати ваші коментарі, горішки буду їсти. Ну так, знаєте, щоб... Вроді як би і щось їм, і в то же время. Хоча горіхи, я знаю, що вони калорійні. Весна на носу, а у цілі ще й кот не валявся з цією дієтою. Гавнєтою, пірдулєтою. Зямка, ти змій-іскуситель. Поняв ти мене чи ні? Багато, каже, не накидай. Да, ага, як воно таке добре. Там, поки у санузлі зайнято, я тут руки помию. Ай-яй-яй-яй-яй, зямушка. Ой. У мене остається тільки одне. Все, я здаюсь. Да, я здаюсь. Нема в мене сили волі. Ну, нема в мене сили волі не їсти вечором. Через раз виходить. Я думаю, що мене може усмірити тільки операція по удаленню часті цього, желудка. Як це називається? Давай, ти дограєшся, що я желудок собі укорочу своїми этими жареними картофанами. Давай швидше. Що тобі давати швидше? Ти ж сьогодні у нас шеф-повар. Давай. Нажарив, а я повинна все подати. Ти погляди на нього. Ну дай я хоч роздінуся. Руки помила, зараз роздінусь, переодінусь. Ой, коротше говоря. Отакі-то пірагуліки, тюньки. Хош, не хош, а треба їсти. Так, достаю капустюшечку мамулькіну. Осталося вже все.
конечно, маловастенько. Но пока есть, пока есть. А, вот этот говорит, что сам сок, который капустяный, что дуже полезный тоже. Вот. Так, чище, наверное, еще достану. Нехай стоит в холодильнику, чем потом опять это дурацкое ведро открывать. Я его так не люблю открывать, это ведро. О, полный судочек сделаю. Сейчас цибульки добавлю, олійкою помажу. Зямуха, зямушончик, зямушеленька, виноси капустюшу. Так, у мене є, я вам не показувала чи показувала, що я капусточку винусь на балкон. От, у нас уже, ми одну бутилку випили, от вторую випили, в смислі, ну, вмазала я то салатики, то сьо. Це олія кольза називається. Ну, рапс, рапсова. Така пахуча-пахуча, обалденна. Я з мамою ось по телефону розговарювала недавно, так ми з нею вспоминали, як у бабушки рапсову олію, ну, рапсове масло. Коли там в селі привозили, де вони там її давили, я не знаю. Ну, коли дідусь привозив от це рапсове масло, і просто так от в блюдечко ми наливали, внуки, макали чорний хліб, підсалювали саму олійку, і от в хлібушок макали, і от так їли. Боже, яка ж це була вкуснятина. Ой, в мене аж слюнки покотились. Ще ж треба цибулинку додати. Не люблю я цей нож, візьму цей нож. Я, кстати, от этот, ці ножи купляла, помните, я вам показувала от этот магазин, который називається Family. Вот. Там всяка-всяка всячина. Начиная от полотенець носкові, заканчивая кастрюлями і сковородками. Чого там только нету. Хто не бачив це відео, подивіться. Називається магазин Family. Вот. Я вам тут от прикріплю, щоб не шукали ви дуже. Посмотрите, чого там только нету. Я обожаю цей магазин, ходить в ньому. І глазеть, якщо хоч не хоч, все одно щось так купиш там. Ну от, я вас увіряю, ви не вийдете оттуда з пустими руками. Ну просто невозможно вийти. Я кожен раз, коли ходжу по тому магазину, кожен раз про Кіру вспоминаю. Думаю, от це б її сюди, ну я б її там точно 3 часа б не витащила. 3 часа б вона там ходила. Ха-ха-ха, може й більше. Вона колись розказувала, що її муж покойний, вони коли їздили на Переяслав і возвращались назад, або туди, я вже не пам'ятаю, мабуть, як назад вони возвращались, з Чорнобиль, з Переяслава. Вони заїжджали у нас в Києві, да, не тільки в Києві, це такий доволі відомий бренд, Метро називається, да, супермаркет з оптових закупок. Ну там зараз можна і в розницю покупати, раніше туди тільки можна було заходити тільки по особливим яким-то таким карточкам підприємця, підприємця. Вот. Сейчас можна всім, кому не лень, вони оформляють прямо там при вході ці карточки. Коротше, к чому я веду? Що вони, вона каже, що я, каже, можу ходити всю ніч по магазину по такому. Мало того, що вона каже, що Колька завжди казав, ну там він каже, спить в машині, лягає собі, включає там, якщо це літо, то не включає нічого, якщо зима, напевно, вже обогріватель включає. Вот. У них Мерседес був машина, звісно, не самого останнього випуску, понятне діло, но Мерседес, він і в Африці Мерседес. Вот. Так вона каже, я ото йду на всю ніч туди, вот. А він мене, каже, в машині жде. Потім просипається 5:30 утра, а мене ще, каже, немає. І каже, приходить, знає, де мене шукати. Я, каже, ілі в ножах, ілі в посуді, і, в общем, по хазяйству все. І от це, каже, можу ходити всю ніч бродить по тому супермаркету, так хорошо, людей немає, получаю істинне наслаждення. Я їй вірю, тому що я теж люблю, коли, знаєте, ніхто не торопить. Ніхто не каже, давай швидше. У мене є зямо і ненавіжу ходити по магазинам. Ненавіжу. Він вічно, якщо навіть ми кудись не спішимо,
то у нього, ви ж розумієте, він курильщик у мене. Йому треба кожних 20 минут курити, а тут він 2 часа ходить без перекуру. Я йому завжди говорю: Замуха, іди покури, прийдеш, вернешся. Потім те саме. Ну він терпе, все одно ходить за мною. А я не люблю цього, я люблю одна. Ми навіть от коли з Кірою у форі ходимо, да, ми розділяємося. Вона собі ходить, а я собі. Ми в місті дуже рідко там. Уже як я знімаю, так ми там десь в якихось містах зустрічаємося. А так, звісно, сам по собі кожен ходить для того, щоб друг другу не мішати. І це правильно, я вважаю, це правильно. Тому що не можеш не зосередоточитися нормально, не вибрати щось нормально. Знаєте, шопінг він любить от іменно, ну, по моєму мненню, такого зосередоточення, щоб ти мог насладитися вибором. Так що як-то так. Так, все. Капусточку я намазала, тепер накладую картофанчик. Ой, Зямушка, Зямушка, що ти твориш? Що ти витворяєш, Зямушенці, мій ненаглядний? А? Серце моє рідне, що ти витворяєш? Ну от, це я Зямухи накладую. Ви посмотрите на этот картофан. Картофан. Картофанчик. Ой. З цибулькою на салі. Що може бути вкусніше? Вкусніше картошки може бути тільки картошка. В будь-якому виді приготовлена. Представляєте? От таке от создали, посоздала природа отакою от вкуснятину, такий овоч, як картофель, який абсолютно раніше був для нас невідом. Із Америки ж її завезли, наскільки я знаю. Вроді так. Все, йдемо за стол. Так, ну що, садимося. А чого ти хрін не відкрив? Відкривай хрін. Ну от у нас ще остався холодець, це вже крайній судочок. Зараз Вілена подивиться, скаже: мама, скільки раз я тобі казала, не говори слово крайній, треба казати слово послідній. От їй так бісить це слово крайній, ви собі не представляєте, вона просто виводиться із себе. А я привикла так говорити крайній, ну привикла я так. Мені послідній, слово послідній, ну таке якесь фатальне, що ли, слово для мене. Поэтому я завжди говорю крайній, що тут такого? В общем, буде опять мені замечання делать. Так, Зямуха, мені буквально одну чарочку до апетиту. Та там, мабуть, вже і нема, да? Ой, жарко. Так, ти щось натопив сьогодні? Я ще не топила, тепер розтопив. Натопив, розтопив. Ми сьогодні сіли не так, як обично. Сіда я сідаю там, на тому місці. Зямуха зверху, тут на кроваті. А цей раз наоборот. Получилося. Получилось, получилось. На себя ставлю. Ага, на себя. Ти худенький, красивенький. А я толстая, ха-ха-ха. Не влажу в кадр. Надо подкрепить этот статус картошкой жареной. Так, ну шо? Эх, заедание. Весна, как говорится, не за горами, да? Да. Стрита не было уже, поэтому... Все неправильно, заеднание. Ну, еднаймося. Да. Разом мы сильнейши. Да. Да. Пробуем картошку, хотя что и пробовать. Сало, как сало. Бомбезно. Що я маю робити в іншій ситуації, що я маю. Клас. Як вона в тебе така виходить? Вона в нього виходить, розумієте? Я... Вроді вона в печі стояла. Він її томить довго. Що жар? Особеним методом жари її. Спочатку обжарює, потім накриває кришкою. Так? Так. Капусточку брав? Конечно.
Добре. Відправити мого працівника на місяць зборів – це дуже важко, це удар для мене. Ми знайшли контакт, де ми можемо це все покращити, де ми можемо щось змінити. Ну його нафіг, ту стройність, як воно таке добре все. Я вважаю. Тому, Сергію, ми могли б одразу перейти до запитань наших колег, тележурналістів, аби вже розкрити цю... Жарена картошка. З капустою, мені кажеться, холодець, а тут лишній. І так вкусно. Добрий вечір усім. Я, мабуть, трошки лірично, я би подякувала. Я Зямці кажу. Зям, ми вже холодець почти доїли, а хріна банку так і не відкрили. От сьогодні відкрили баночку хрона. Ну, що-то якийсь він, мені кажеться, він уже може... Якийсь цвіт у нього такий тусклий, бачите? Нормальний. Ти пробував, нормальний? Нормальний. Що, крепкий? Попалення сюди. Я думала, крепкий, що ти кривишся. Крепкий. Попробував. Надо холодець тоді брати. Що ж хрін з картошкою? Це не то. Не то пальто. Сейчас, наверное, девочки, наверное, там те, которые умеют себя в руках держать, думают: «Боже, Циля, что ты творишь? Успокойся!» Так нельзя, что ты творишь? Да, я понимаю, но ничего не могу с собой поделать. Это так вкусно. Хрин, холодчик, вы гляньте. Ммм! Хрін такий. Пробило прям. Хорошо. Чеснок не слышно. Картошки? Ні, мені більше цибулька чутна. Вкуснячина. Мы вам всем желаем приятного аппетита. Может быть, кто сейчас тоже сидит и ужинает. Или обидая, или снидая. В общем, всем приятного. Да. Поїдем до мами. Мамуля кров'янку казала купе, добру, на базарі. Так що, нас чекає поїздочка. Звісно, вже поїдемо разом з вами. Візьмемо вас з собою. Якось зараз вже більш-менш на дорогах все розтаяло. Надіємося, що сніг не випаде. Нам, ну ви як нам тільки їхати, так і сніг падає. Ха-ха-ха, йде. Було би сказано, да, Зя? Так, да, точно, що пойде. А ну ж звірим, інтересно. Ви знаєте, картошку ж можна по-разному жарити. От Зямка таким образом жарить, що вона в нього не хрустяща, а вона в нього, як знаєте, можна навіть сказати, тушена виходить. Вона вроді жарена, але в то же время вона м'яленька така. От. І, мабуть, все-таки от этот вот приятний привкус, запах дає, звісно ж, сало з луком. Чеснок, він каже, кидав чеснок, я чеснока почему-то тут не чувствую. Сухой, не такой. А, ты сухой. Ну, хотя сухой тоже должен быть чутно. Я чувствую вкуснейший аромат лука. И такой вот прям томленный привкус картошки. Класс. Ладненько. Ми доїдаємо. І ще раз хочу сказати всім приємного апетиту. Хто, може бути, буде трапезничати місце з нами. Щоб розхитати ситуацію в нашій державі. І це не лише
Будем до свидунь, котя. Ням-ням. Целую, люблю ваш Телеон.